На Черкащині співробітники СБУ перехопили вантажівку, яка привозила замовлення до Росії з Донецької області. Комплектуючі до обладнання були призначені для виготовлення військової техніки РФ. Окупанти прагнули приховати вантаж, тому відправили його непрямим маршрутом. Під час огляду фури виявлено комплектуючих запчастин на майже 100 тисяч доларів. Під час огляду авто виявлено складові для потреб авіаційної та суднобудівної галузі РФ. Наразі тривають слідчо-оперативні дії для встановлення маршруту руху вантажу, його організаторів та замовників. Вилучене майно направлене до одного з підприємств військово-промислового комплексу України.